Привіт! Сьогодні зробимо три нові види тейлспінерів, яких не зустрінеш на полицях в рибацьких магазинах. Попалась на очі мені в Аврорі ось така гламурна вилка. Затиснемо її в лищатах і відріжемо ручку. Поміщаємо між двома картонками і вирівняємо. Маркером розміщаємо місця, де треба відрізати зайве. Відрізаємо. Округлимо нерівності і знімемо гострі кромки. Кінчик трохи розплюснемо. Кернем і свернемо отвори свердлом 2 мм. Щоб нержавійка краще свердлилась, слід додати емульсію для свердління. Потрібно зробити 3 отвори в ось такому розміщенні. Зробимо пелюсток. Із банки виріжемо яскраву частину. Ставимо між резиною і металевим шаблоном для пелюстків, які можна зробити як з заліза, так і з простого ламінату. Як його зробити, побачите трохи далі. В лищатах затиснемо і формуємо пелюсток. Все ж таки пелюсток бажано робити із листової латуні 0,5 для стабільної гри. Чіпляємо до вилки через вертлюг, а в задній частині трійник. В передній частині зробимо 2 пропила. Джиг 10 грамів розпилимо до половини. І садимо на ебоксидку. В результаті отримуємо ось такий доволі простий тейлспінер звичайної вилки вагою 15 грамів. Тепер зробимо тейлспінер дещо трохи складніший за виконанням. Переносимо шаблон на латунь 0,5. 0,24 пилочкою по металу вирізаємо. На тієї ж латуні по вирізаному шаблону розмічаємо ще 2. Виріжемо серцевину в шаблоні. Переносимо на латунь. Вирізаємо. Обведемо по контуру так 2 інших. На одному намалюємо хижі колюки. З латуні 1,5 мм зробив ось такі жаберні кришки для правильної стабілізації приманки в воді. Передню нижню частину додатково огрузивши, залудимо і спаяємо всі частини разом. Половинку з колюками розміщаємо посередині, а рівними частинами прикриваємо по боках. Затиснемо між двома брусками. Далі зіжмемо струбцинами. Прогріваємо газовим паяльником, поки не виступить припій.
після охолодження дістаємо. Приставимо по обидві сторони жаберні кришки. Затиснемо в плоскогубцях і спаяємо. Далі миємо, шліфуємо, поліруємо. Свердлимо отвори. Яким чином я роблю пелюстки? На папері малюємо шаблон, згинаємо навпіл, ножицями вирізаємо. Переносимо на дощечку ламіната. Лобзиком вирізаємо, спіральною пилочкою по дереву. Далі робимо відтиск пелюстка через резину на латуні 0,5 в лищатах. Напилком робимо контури жаберних кришок. Ось такою фрезою робимо місце під гачок. Окунаємо на одну хвилину в розчин для хімічного сріблення. Посилання на нього і на гачки гарної якості, які оснащають свої приманки, залишу в описі. Ось такий вигляд має після сріблення. Добавимо барвник у фес-смолу. Заповняємо середину. Полімеризуємо уфе-ліхтариком. Монтуємо гачок з пелюстком. І отримуємо ось такого хижого карася на щуку. І остання приманка на сьогодні буде методом литья латуні. Пеньку робимо паз фрезою. Трохи опалимо. Латунь будемо плавити в піноблоці. Беремо ті самі обрізки, які залишились після виготовлення приманок для відео і тих блешень, які роблю на продаж. Трішки бури. Газовим паяльником розігріваємо. Доводимо до розплавленої краплі. І заливаємо в наш паз в дереві. Придаємо потрібну нам форму. Робимо пропил повздовж до середини. Із нержавіючого дроту 1 мм робимо каркас. Обжимна трубочка для проводки 2 мм. Розміщуємо каркас в пропилений паз. Із нержавійки 0,6 зробимо вуса для приманки. Заводимо передню частину.
Спаяємо. Тонким відрізним диском зробимо реберці на приманці. А фрезою оченята. Нанесемо розчин для холодного воронування. Поліпнемо. Загинаємо вуса і робимо на їх кінцях петлю. Оснастимо пелюстками від блешні бух. Отримуємо ось такий незвичайний тейлспіннер. Подивився фільм «Аватар» і задумав зробити щось в цьому жанрі. Вага приманки 20 грамів, для глибин 3-5 метрів. Оченята оздобив червоним люмінофором. Якщо відеопідбірка саморобок для риболовлі вам сподобалась, оцініть його лайком і напишіть коментар, яка приманка вам сподобалась більше. Дякую за перегляд, всім гарного настрою!